Кімнатні рослини, догляд за фіалкою. Рослини, які людина вирощує, щоб прикрасити помешкання, називають кімнатними. Драцена, бегонія, фіалка, фікус, монстера. Монстера може спричинити отруєння, якщо жувати її листя. Недарма її назвали як монстрика. Орхідея. Герань. Кактус. Догляд за фіалкою. Фіалка любить світлі місця, але не на сонці. Поливають її зверху, під корінь або в піддон. Головне – помірна кількість води. Поливати потрібно тоді, коли верхній шар ґрунту став сухий. Зрідка видаляють пил з листя сухою щіткою або вологою ганчіркою. Ґрунт розпушують зрідка після поливу. Отже, щоб рослинам було затишно у кімнаті, потрібно доглядати за ними і піклуватись.